Припинок. Брызкое пиво. Наступний припинок. Бауманское. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Бауманское. Автобус рухається по маршруту номер 4 Х. Припинок. Бауманское. Наступний припинок. Хлебпрам. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Хлебпрам. Припинок. Хлебпрам. Наступний припинок. Речицьке. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Речицьке. Припинок. Речицьке. Наступний припинок. Акимочкіна. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Акимочкіна. Поважаныя пасажиры, на прыпынках не падыходзьце блізка да бардзюра тратуара да поўнага спынення аўтобуса. Прыпынак. Акимочкіна. Наступны прыпынак. Лётная. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Льотная. Припинок. Льотная. Наступний припинок. Брестских дивизий. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Брестских дивизий. Автобус рухається по маршруту номер 4 Х. Припинок. Брестских дивизий. Наступний припинок. Мостовая. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Мостовая. Припинок. Мостовая. Наступний припинок. Міцкевича. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Міцкевича. Припинок. Міцкевича. Наступний припинок. Привокзальная. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Привокзальная. Поважаныя пасажыры, будьце узаемна ветлівымі. Пры выхадзе з аўтобуса дапамажыце інвалідам, пажылым людзям, жанчынам і дзецям. Прыпынак. Привокзальная. Наступны прыпынак. Аўтавакзал. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Аўтавакзал. Падрыхтуйце прыездныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Прыпынак. Аўтавакзал. Канцавы прыпынак.